Війна для вас і буде вічно. Для нього війна – це заробіток. Він в Придністров'я торгує, він в Абхазії, він завжди торгує з Росією. Завісти. А ми пальці з СМ. Цифра 20 на вагонах – це Росія. Кругом 20. Це символ Майдану. Об їхній забор можна розбивати. І в ето, в Верховній Раді там шини. Блядь, що ми тут зараз купуємо? Так потому что на шару капитан. Писака, писака. Все, все. Ниже дай. Дивись, что робится. Да. Вот если мы здесь напишем. КП стоит. Давай, Ледор. Неси, блядь, того. Несіть, будь ласка, той... То має лимон, алло! Лимона, лимона з соку принесіть. Лимона! Медика, позовіть кого-то. На кухні лимон. Что за дуликово? Порошука, ой. Лимонный сок просят. Ну, эту воду с кислотой. Пропусти! Пропусти! Володя! Володя! Иди сюда! Слушай, иду наших вытягивать эти. Вот у вас закон где? Я сам медик. Пошли, не выходите. Это же удивление, блядь, Киев Сарвайвер. Выхода снимает. Нет, нет, нет. Корупціонери!
вибиваєш корупціонера! Та ні, я не пойду ще рано. Так, я відчув тебе з глазу. Я показав, що я з сім'я вилазу. Я з пацаном наших поїздалі, ясно. Двоє мінімум, двоїх точно. Вони срізали шеврони, мені передали шеврон бойця. Срізали, у них там возле этого обыскали, срізали шеврони. Упакований мусор, блядь. Новая пошта, ёб твою мать. У тебя не глушит, я заглушился. Я заглушился, когда вот здесь было, а потом уже не было. Я уже еще не искать. Да ну, блядь, прямо по одному. Тут полицейского со сбитым носом, и тут кричит, убегай, с матами на меня. Давай. Це найголовніші вимоги сьогоднішнього дня. Банду гей! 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 Ви самі себе позорите, як ти своїм дітям? Там вже позорити нема що. Там вже позорити нема що. Почув? Ви почули? Як ти будеш дітям дивитися? Як ви своїм дітям очі дивитися? Ми, ти кого охороняєшся? Ну ти що, ти ще не охороняєшся? Який порядок? Який порядок? Робити з ними охороняєшся? Поки почали нас камні ворвати. Камені? Розбери руки, виганяйте. Поки поїдуть. Ніхто не налітав дважі турди перед вами. Що ви розказуєте? Ще на відео є, ще на відео є. Зразу наші палки в церкву. Наша дитя, заводіть. Усі мої емоції. Зараз у вас ніхто не торкається. Вась зараз, ніхто не торкає. Це ви виходите? Ми вийшли сюди. А що ви мене заганяєте? Музики, підніміть команди. Це не перший раз. Ви ось так приходите. Інтерв'ю пострадавших. Я на що волю зараз передав? Плюс. Візьмеш інтерв'ю пострадавших там скоро. На виході? Да, там бувай скоро, 3-4 чоловіка. Хитрича побіля я бачила. О, мачета. Да, мачета теж там. Ой, блядь. А, тебе вже медведь передав, да? Я бачу, подлокотник посередине. Они просто шагнут и полезут. Я як Санта-Клаус, зараз буду подарки давати, якщо не підпишу. Так? Так, ну от ось. Що ви кажете? Ні. Санта-Клаус, роздаю пиздюлі, я перку там. Сейчас, смотри, может, сейчас. Ну, тогда просто, понял, я сейчас открою так. Так, хлопці, да, порядок?
перед Богом, сука, именем радикальної партії, падонок, на Слов'янськ, на передову, блядь, ёбаний ти в голову. А ну покажи. Я палкой тяну сзади. Почему ты нормально? Кого есть салфетка? Дайте салфетку, ребята. Слушай, это уже ниже моя салфетка. Униже бери. Покажи свою красоту. Друзья, расскажи, расскажи, пожалуйста, что тут бывает. Люди просто не могут понять, потому что нормально. Отрежу тухо, нормально. Слушай, все просто. Приїхали, приїхала делегація з Закарпаття, які особисто знають Парубія, я так розумію. І вони вимагають від нього відповіді на багато запитань про те, що відбувається в країні і що робить влада. Це, я так розумію, відповідь є. Да. Дали Парубію, який просто відмовляється спілкуватися з людьми, годину часу, щоб він вийшов до них. Так як Парубій прийшов до влади з Майдану, він розуміє, що це таке. І, ну, я так думаю, що він, як людина, яку ми привели Майданом до влади, має прислуховуватися до людей. Принаймні, жодна людина, ані Парубій, ані його представник до людей не вийшли. Замість того почалася атака цих так званих космонавтів, які настільки зухвало, скажу чесно, били по головам людей, ніби їм за це причитається якась окрема премія. Тобто спочатку вони для виду там щось розказують, давайте, набійте нас, поштовхаємось. Але як тільки вони отримують наказ, а наказ вони отримували сьогодні разів 5, вони переходять до наступу і, ну, їх тактика така, вони намагаються бити в спини, тобто по голові, але в спину. Я встиг повернутися обличчям, мені в спину вони вдарити не змогли, то декілька разів отримав по голові, по руках, ну і розбили чимось. Ну, я не скажу, що я не дав ответку, двох я уронив. Я був з голими руками, без кійок, без палок, без зброї. Бо моя зброя – це я сам. Вони нам кажуть, кидайте палки. Ми кажемо, в нас і крім палок є багато чого. Але сьогодні ми без зброї. Ми вимагаємо від влади відповіді. Нам потрібні люди, щоб вийшли з Верховної Ради. Ми маємо від них почути, що відбувається в країні, саме від провладної партії. Представся, будь ласка. Мене звуть Микита Кашницький, позивний Мачете, Полтава. Делегація від Закарпаття. Ось вони тут. Це жесть. Люди не можуть зрозуміти, що тут відбувається. Чому пішла атака правоохоронців? Що там? Бо їм просто не подобається, що хтось приходить під Верховну Раду. От і все. Взагалі, в нас в Україні скоро... Ні, це не поліція. Це просто мусора будуть нам розказувати, як дихати, куди ходити, як присідати, як взагалі жити. От і люди прийшли висловити свою непокору стосовно Петра Олексійовича і його шайки. У нас ще один постраждалий. Короче, Семен, блін, це жесть. Друзі, ти можеш Руслану сказати, що з чим це нападіння? Що там відбувається? Ну, нападіння, це, мабуть, Аваков, да, руководит. Я все-таки считал, что полиция как-то немножко меняется, начинает думать головой, что за приказы они исполняют. На самом деле они не думают ничем, у них нечем думать. Приехали ребята на мирный митинг с Западной Украины, решили провести, выбежали, скажем так, Беркут. Ну, не скажем так, оно так и есть. Мы безбожно по стандарту начали избивать людей. Мы начали защищать мирных граждан. Все-таки мы давали присягу народу Украины, защищать его. И этот случай не исключение. Но со стороны полиции, как полетели и камни, палки. Видел те же телескопические дубинки. Женщина, брали обычная палка с крюком. Багор или как? Бежал тоже один там полицейский с ним. Задержали кого-то? Да, задержали человека 3, по-моему, точно. Мой позывной чудо боец батальона «Донбасс». Служил в батальоне в 15-16. А мне
дуже залишилося. Що стало? Основні проблеми. Власне, вони все більше і більше по цій Україні виражають недовольство правлячої влади. Вони виходять на мирні акції. Понятно, спасибо. Это стример. Расскажу про все про хлопців. Тільки що я був свідком, як поліція затримала хлопців, учасників мітингу, серед яких було двоє хлопців з батальйону «Донбас». Поліція перед автозаком зрізала з них шеврони, кидала їх в землю, я забирав цей шеврон біля автозаку. І коли поліцейські до мене повертаються і кажуть, що ці хлопці сіли шевронами, б'ють поліцейських. Це тільки б'ють поліцейських. Я їм кажу, що ці хлопці б'ють тільки сепарів поліцейських у Слов'янську, коли ті здають міста. То і так само підтвердив і розвернувся. Тому ненависть до особливо до батальйону «Донбас» у цих поліцейських дуже висока. І вони саме намагаються саме хлопців з Донбасу захопити. Давайте реєстрацію, мені треба кількість потерпівших. Поможете через ваші руки прийняти. Дайте ручку, ручку і бумажку. Бігом. Що з наш так топ? Так, блін. Кофе, ми пісто бачимо масштаб. Давай, мені треба кількість потерпів. А що з тобою? А? Що з тобою? Куди удар пішовся? Спина, я укалявся, і там кипячі, я через них просто впав. По спині дали, так? Ні, я укалявся, так виходить. На розвороті, на кількість став. Спині за пальцем. У мене постійно на блокадах, і так у мене спина ще затримується. А ви самі з Волині? Мальчики, комунікація. У вас є ручка і бумажка? У кого-нібудь? Мені треба кількість потерпівших. Я зараз буду фіксувати. Дайте ще кто-нібудь. Ручка є, бумажка. Дайте що-нібудь. Сова, ти записав, зареєстрували. Зараз підходи. Я сам себе зашив, знаєш, берем посмотри. Покажи свою красоту. Я дивився фільм «Рембо», я знаю, як це робиться. Ну що ви? А какая функция вообще вот этой вашей конфликтной полиции? Чтобы не было конфликта, но бачите, так и получается у вас работать, не? Бачите, что сегодня у нас не... А денег, наверное, на ваш подраздел нормально выделяется? Нет. А что, из бюджета же все выделяется? Расследование. Вы же государственное ведомство. Слушай, а во мне пропадает военный корреспондент, пожалуйста. А вы меня не приглашаете. Вы так с нами. Я уже ничего не знаю. Отже, друзі, яку картину ми маємо не зараз? Цивільні, звичайні люди, які висунули ультиматум Тячівській Раді про те, що вони хочуть усунути нашого так званого президента Порошенка з посади президента, та щоб Рада висловила президентові недовіру. Але, знову ж таки, там були потасовки з так званою поліцією. Люди небайдужі зібралися і з Західної України приїхали до Києва, до Верховної Ради. І дали ультиматум Парубію, аби о пів 12-ї дня він вийшов до людей, до таких самих майданівців, як і він, завдяки яким він отримав наразі владу. І Парубій до людей не вийшов. Замість цього поліція
знову ж таки по налагодженій схемі почала лупцювати людей. Щойно ми брали інтерв'ю у постраждалих хлопців. І на даний момент ми знаємо мінімум про двох затриманих хлопців із внутрішнього корпусу батальйону «Донбас». Один з них 100% боєць батальйону, і щойно наш дружній журналіст Юра Зар повідомив про те, що коли хлопців пакували в автозаки, то поліцейські зривали з них шеврони, бойові шеврони батальйону «Донбас», кидали їх на землю. Тобто вони з особливою ненавистю відносяться до батальйону «Донбас», які в 14-му, 15-му, 16-х роках відвоювали нашу країну. А виявляється, що відвоювали від таких самих, які в нас в Києві стоять під Верховною Радою. Поки що будемо далі слідкувати за подіями. Зараз знову пройдемо під Верховну Раду. Щойно люди сказали, що там наче знову починаються якісь провокації з боку поліції. Люди до парламенту скандують зрадники. Машину так тягнули, аж по землі отак. Я не маю рейки брали. А, вибісто за... А, ви забрали за землю? Ну, повті вибрали, якщо тягнули. Можна побачити, що поліція знову озброїлась шинами. Ветерани збройних сил. Бо коли вони ушли, ця площадь була повна. Коли вони ушли, от почалося. Ну ті ребята з тяжкого роботи не руководили. Егорушка!
Егорушка, спаси нас от этой базы! Егорушка, назови! Спаси Егорушка от этой базы! От этой базы надо нас спасти! Это база! Возьми! Базу, эй! Базу, эй! Базу, эй! Базу, эй! А что вы садитесь? Поїдьте, я з народом, тому що разом роді. Тихіше! Тихо! Кожен день треба бігнути його. Сьогодні проголосували тільки один крок вперед, це включили порядок денний закон. Зараз обговорювали, зараз проголосували. Старані, справді. Закон про імпічмент навіть не має. А у кого не тіло на Порошенка? А закон про вибори? Кримінальну справу можу порушити спеціальний прокурор. Я думаю, що я навіть піде, сяде, обговорить якісь питання. Без нікого, без нас, мені не поважає. Закон про вибори. Я не буду тому нічого обговорити, все добре знаю. Єгора, ви нас не можете провести Верховну Раду? Пару чоловік. Ініціативну групу. Ну чого ні? Зараз порубіємо вечір. Ініціативну групу візьміть Верховну Раду. Дайте викриття. Хай вийде до нас. Не може ні, згайдуть куди. Давайте служите народу. Пора.
Так а где они делают? Ну, они сейчас... Здесь вот пошли прикрывать кричать в некоторых. Кто пошли ветераны? Я понял. Так надо... За пенсию, за пенсию. Они должны быть стоять, пенсию. Я объявлю, да. А, придут? Каждый раз, Дайте еще. Саша приехала в отпуске. Я развитался.